когда походу попадали сюда, и сюда. Противник працює по місту, причому не вибарково тяжелими реактивними системами залпового вогню, авіацією, тому що я так розумію, що поставлене завдання психологічно зламати Харків і вчинити терор, але Збройні Сили України, територіальна оборона та інші захисники міста дуже вправно атакують противника. Воронка. Сьогодні стався ракетний удар. Влучили в приватний сектор. Зараз шукаємо людей. Будьте обережні, слухайте сигнал тривоги. Все, она входит. Блять, сдохните! За каждую слезинку! За каждую слезинку, блядь! Твари, блядь! Обещаю, блядь, после этой ебаной войны, блядь, заткнуться на русском языке, блядь, твари нахуй!